про сучасну хореографію, ми будемо говорити саме з нашими гостями, з ким саме ми зараз вас будемо з ними знайомити. І до нас до студії завітала Ольга Обласова, голова правління громадської організації «Яскрава країна» та директор проєкту хореографії «Помаранчевий пелікан», Ксенія Молодан, керівник народного колективу студія «Хореографія Данцер» дитячо-юнацького центру «Штурм» та учасниця колективу Маргарита Карнаушенко. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, дівчата. Я знову в компанії чарівних квіточок. Отже, поділіться, Ксенія Володимирівна, давайте до вас і до Маргарити, тому що з пані Олею ми вже з цього приводу спілкувалися і встигли дізнатися. У вас, як у професійних хореографів, як у людей, які професійно і кожного дня знаходяться в якомусь русі, якомусь двіжу, у вас є якийсь ось секрет початку нового дня? Що ви робите зранку для того, щоб вчасно встигнути в школу, вчасно встигнути на репетиції, протанцювати до 10-ї вечора? Заводим будильник. О, о котрій годині зазвичай? В 6:30. Ой, жах який. Ну, в принципі. А кава є у вас зранку, зарядка, наприклад? Ну, у мене, мабуть, обов'язково. Маргарита у нас... Каву не вживає? Я сподіваюся. Маргарита, зарядку робиш зранку? У них буде зарядка на репетиції. Ми знаємо, що да. Всіх таких творчих людей, тим паче у танцюристів, вони все відпрацьовують на заняттях, на репетиціях. Ми говорили сьогодні про те, що на вихідних прогримів проєкт сучасної хореографії «Помаранчевий пелікан». Він відбувався в Дніпрі вже втретє. Отже, пані Олю, розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, як він виник у Дніпрі і на що він розрахований і на кого насамперед? Доброго ранку. Дійсно, 3 роки тому в нас виникла ідея створити такий творчий простір для обміну думок, обміну досвідом, власне, в сучасному хореографічному мистецтві, дитячому. Ви знаєте, що і в місті Дніпро, в нашому місті, і взагалі в Україні кожен день, кожен тиждень відбувається безліч фестивалів. Не знаю, чи це добре, чи не дуже. Наприклад, тут на громадській раді Міністерства культури, де я маю бути честь членом, ми вже піднімали питання, що трошки повинно якось регламентувати ті події, які скрізь називаються міжнародним фестивалем. Тому що їх забагато. А насправді це може бути просто зібрання дітей, які прийшли гарно провести час, але вже потім вони хизуються тим, що мають з міжнародного фестивалю дипломи. Ми би хотіли трошки це питання підняти і підвищити планку взагалі проєктів. І тому ми створили фестиваль суто сучасної хореографії. І не просто фестиваль, де можна буде зібратися, показати свою творчість і отримати оцінки, а це фестиваль «Танцювальна лабораторія». Отже, 2 дні в Дніпрі ми не тільки спілкувалися і танцювали, ми мали можливість на 19 майстер-класах. Скільки? 19 майстер-класів від провідних хореографів України отримати нові думки, нові техніки, нові якісь ідеї, які потім, я сподіваюся, будуть втілені в творчості колективів учасників. Ну і насправді, власне, я як директор, я от якраз дуже люблю цей 2-й день фестивалю, коли починається ця от така спільна творчість, лабораторія. І все це закінчується тим, що окрім того, щоб набути досвід і нові техніки, колективи ще разом зі своїми наставниками, членами журі ставлять такі спільні перформанси, коротенькі, але дуже змістовні. Вчора нам було цікаво на це дивитися. Да? І ну, насправді я дуже ціную цей проєкт, ціную ті колективи, от як, наприклад, колектив «Дансер» Центру юнацької творчості «Штурм». Я вважаю, що це провідний колектив в цьому жанрі не тільки в Дніпрі, а взагалі в Україні. Це така планка, яка тримається вже декілька років. До речі, в минулому році колектив мав гран-прі цього проєкту. І дуже приємно, я просто хочу сказати, що коли до нас приїжджають в Дніпро на цей проєкт колективи Львова, Західної України, вони відзначають, що от рівень розвитку власне сучасної хореографії в нас, ну,
набагато вище, не набагато вище, але нам є чому навчати і нам є як передавати свій досвід. Ксенія Володимирівна, запитання до вас якраз з приводу сучасної хореографії. Розкажіть, що це таке? Чим воно відрізняється від хореографії звичної для нас, від хореографії, можливо, тієї самої народної? Ми розуміємо різницю слів «народна», «сучасна», ще там «бальна», там, ну, безліч варіантів, але все-таки є якісь більш детальні розмови про сучасну хореографію. Чим вона відрізняється? Там багато слів з приводу перформансів і так далі, і тому подібне. Розкажіть про це. Ну, мы работаем больше, старшие дети, средние составы работают у нас в коллективе. Это современная хореография, и также существует детская эстрадная хореография. То есть до 9 лет это все-таки у нас в нашем коллективе дети танцуют эстрадную и детскую хореографию, потому что детям это более доступно, они понимают, что они танцуют. Мы берем отдельные образы, то есть если это вот карандаши, то это карандаш, да, и ребенок сам себе чувствует карандашом и пропускает эту историю карандаша через саму себя. То есть это все-таки детский танец. Более старшие составы, средние составы, это уже 11 и выше, то 16 все-таки стараемся делать современную хореографию. Могу сказать за себя, что все-таки, наверное, это такая поверхностная, ну, современная хореография, потому что правильно вы говорите, что перформансы, вот это все уже может танцевать человек, я считаю, уже более осознанно, более старшие дети, подростки. Все-таки мы являемся непрофессиональным танцевальным коллективом. У нас дети занимаются 3 раза в неделю. Не будем называть, какое количество времени, но за этот период очень, очень мало им даешь информации. Очень. Да? Не хватает. И поэтому в современной хореографии то, что я ставлю своим детям, это больше... Вот такая, знаете, чувственная, глубокая хореография, которую надо пропустить через себя, понять ее, то есть показать это доступно, чтобы это было видно зрителю, чтобы он понял, что мы хотим показать ему. Потому что очень много номеров смотришь на фестивалях, непонятно, что хотел хореограф донести, что хотели дети показать, что-то недосказано, что-то недоделано. То есть понятно, что мы, когда ставим хореографы в зале, мы чувствуем так хореографию. Когда я вижу ее на сцене, в лучах, в свете, то есть это немножко уже другое ощущение. Что-то дорабатывается в зале, что-то дорабатывается прямо за кулисами. В современной хореографии это очень, знаете, такое вот... Ну, большое, такое что-то огромное, большое, такая как вселенная. И очень сложно мне объяснить. Ну, можна да, додати, тут... от, як на мене, сучасна хореографія – це спочатку думка, душа, образ, так, а потім вже рухи. Техніка, і ще да. дуже багато дихання. Іде да, імпровізація, дихання, тобто це поєднання все ж таки, ну, якщо можна так сказати, психології та фізіології, mm-hmm. де психологія буде на першому плані. І от дійсно мені як директору дуже цікаво спостерігати, тому що маю можливість порівняти, от так як ви питали, дітей, які займаються народною хореографією, дуже поважаю цей напрямок творчості, естрадна хореографія теж по-своєму цікава. Але от мені здається, діти, от Маргарита, я вже її знаю декілька років, з маличку. Діти, які займаються сучасною хореографією, це все ж таки особливі діти. Діти, які з дитинства починають дійсно осмислювати і доносити до нас, дорослих, ну, якісь навіть і інколи досить недитячі теми, недитячі проблеми, роздуми. І це важливо. Ви знаєте, цей проєкт нас завжди надихає і змушує рухатися далі. Хочеться запитати у Маргарити, взагалі, як давно ти займаєшся танцями, і що для тебе, не знаю, найскладніше? Я займаюся вже з 4 лет, і для мене найскладніше – це зрозуміти, які емоції в танці, тому що іноді у мене виходить, іноді переігрываю, а іноді більше йде упор на как бы, елементи, і иногда случается какая-то как каша, что не получается, не то, не, тогда лучше успокоиться и
Не знаю, як як цікаво йде фраза від Маргарити. Вона не сказала, що їй там найважче там щось зробити шпагат, або зробити розножку там яку-небудь, або стрибнути якнайвище. Вона сказала, що їй важко іноді буває там і найскладніше іноді продумати ось цей варіант. Пані Ксенія, чи правильно можна на примітивному рівні для нас, які до хореографії люди далекі, в принципі, сказати, що сучасна хореографія – це те, що змушує думати, це що, те, що змушує відчувати, те, що змушує глядачів це зрозуміти. Естрадна – це більше, знову ж таки, я наголошую, на примітивному рівні. Це більше набір рухів 1, 2, 3, 4. Це правильне судження якоюсь мірою? Я, звісно, з цим соглашусь. Ну, опять же, все это поверхностно, на примитивном уровне. Ну, я не хотіла б так прямо вже естраду ображати. Ні, да? Ні, в якому разі. Просто, щоб це було більше... Вона, естрада більше яркая. Розважає, да? Ярка, да. А сучасна хореографія більш змушує переживати, думати. Да? Естрада, ми розуміємо, що це яскраво, цікаво і... Это ярко, да. Это ярко, популярно, это такое, да, знаете, как, да. Да, как шоу, как картон. Да. Ну, вот. Да. А у меня, например, младший ребенок очень любит эстрадную хореографию. Она в восторге сидела на оранжевом за кулисами и смотрела искорку светлячков, у нее глаза горели, как костюмы блестят, яркие. То есть это, конечно, это каждому, каждый выбирает свое, родители выбирают, дети выбирают. Кто-то стихи читает, кто-то поэмы читает, ну... В танці. І зараз така тенденція, от якраз, дякую, Ксенія Володимирівна, така тенденція, що сучасні хореографічні проєкти поєднують і є синтетичним і з театральним мистецтвом. Да? Наприклад, от в ваших постановках ми вже бачимо такі маленькі драматичні мініблоки вистави. Мініблоки ще виставного плану. Зарисовки, да, де використовуються такі... і слова, тобто і діти це роблять не під фонограми, а вже є і власна техніка мови, і це дуже цікаво. І, наприклад, я вчора Маргаритин номер дивилася, «Чешуя», так був номер. 3 хвилини, здається, він іде, але от дійсно я просто відчула таку купу емоцій, переживання, перевтілення, визволення якесь, да, от яке ми потрібні всі здійснити. Ну, прекрасно, фінал взагалі, я дуже дякую за цей номер. І, до речі, ви його показували в Берліні, так? Да? Да. Да, і ви нещодавно повернулися до Берліна. У нас є з вами буквально, дівчата, 3 хвилини для того, щоб торкнутися чого? Вашої поїздки до Німеччини, тих людей, ті обличчя і суддів, кого ми побачили саме на Пеліканні, і куди поїхало гран-прі цього року. Декілька слів про Німеччину, про вашу поїздку, що ви робили там, що представляли? Очень є... Уважаемый фестиваль в Берлине «Танцолимп». Все хореографы нашей страны знают об этом фестивале. Собирались туда давно, все смотрела, настраивалась. И в этом году решилась. Повезли Маргариту. Взяли 3-е место, бронзу, в номинации «Современная хореография», частные школы. Это школы, которые не профессиональные. Для меня это большой результат для нас. Для нас с Маргаритой это огромный результат, поэтому спасибо нашей организации детского искусственного штурма, Маргаритиным родителям, что так получилось, что нас отправили туда, и мы там показали себя и достойно представили Украину. Вітаємо вас перемогами, пані Олю, показали знайомі обличчя суддів, декілька слів про них. Так, хочу сказати, що... Дуже так ми відповідально ставимося до відбору суддів. Цьому році це були прекрасні, авторитетні і, знову ж таки, думаючі майстри. Ольга Мова, Юлія Мізіна, Антон Сафонов, Антон Кіба. Дуже приємно, що і з нашого міста Дар'я Коваль, яка дуже популярна і для дітей, і взагалі, незважаючи на молодий вік, вже в своєму середовищі. Я дуже дякую цим майстрам, які приїхали і підтримали наш проєкт. Та стосовно гран-прі хочу сказати, що в нас якось так завжди відбувається, да, Запоріжжя, Дніпро, Харків, 3 найпотужніших таких центрах сучасної хореографії. В цьому році гран-прі поїхала до Запоріжжя, народний колектив сучасної хореографії «Фенікс» обрав його. Я теж вітаю наших сусідів, в них прекрасні теж досягнення. І сподіваюся, що за рік ми з новими ідеями, з новими думками, з новими
колективами знов зустрінемося на помаранчевому пеліканні. Угу. Наостанок тут варто зазначити, що наскільки ми знаємо, що цього року була новинка, це вистави, спектаклі хореографічні. Так. Вони теж пройшли достатньо вдало, але, на жаль, часу зовсім замало. Не хватило. Головне, що ми знаємо, що сучасна хореографія в Дніпрі, в сусідніх регіонах, вона точно є. І дійсно, як ви сказали, дуже цікавий той факт, що з інших регіонів України хореографи саме сучасної хореографії приїжджають до нас для того, щоб повчитися цьому. Це дуже цікаво і це дуже приємно насамперед. Дякуємо вам за цікаву розмову. Так, і будемо чекати наступного року і якісь новенькі цікавинки. Ну, хочемо нагадати, що у нас до студії сьогодні прийшла Ольга Обласова, голова правління громадської організації «Яскрава країна» та директор проєкту сучасної хореографії «Помаранчевий пелікан», Ксенія Молодан, керівниця народного колективу студії хореографії «Дансер» дитячо-юнацького центру «Штурм» та учасниця колективу Маргарита Карнаушенко. Тобто дуже вам дякуємо і гарного вам дня.